впродовж минулої доби в Монастириському районі провели дезінфекцію у двох церквах – сіл Швейків та Ковалівка та у місцевому продуктовому магазині міста Монастириська. Спеціальним розчином промили приміщення та автомобіль швидкої допомоги. У Заліщиках рятувальники долучилися до робіт з дезінфекції у храмі Пресвятого Серця Христового, де служив священник, у якого виявили коронавірусну хворобу. А в Бучачі проведено дезінфекцію зупинок міського транспорту, територію Бучацької центральної районної клінічної лікарні, товариства «Бучач Агрохлібпром» та вулиць Галицька і Шухевича. Також здійснюється інформування населення щодо необхідності дотримання умов карантину.